Особливістю пласковинчастої і плоскорельєфної різьби є те, що візерунок наноситься на плоску поверхню. При пласковинчастій різьбі рисунок представлений у вигляді заглиблень. При такому способі виділяють геометричну і контурну різьбу. Геометрична різьба є найпростішим і старовинним видом мистецтва. Для такого різьблення використовується тільки один інструмент – ніж-косяк. Геометрична різьба дає поняття матеріалу, структури дерева, заточки інструменту. Також геометрична різьба заворожує своєю простотою і одночасно складністю виконання для новачка. Натомість вона розвиває цілий всесвіт художньої обробки дерева. Другими словами, все починається з малого. Не осягнувши самого простого, дуже важко братися за щось складніше. Завдяки своїй простоті і доступності її часто використовували в давнину для оздоблення кухонних дошок, скринь, шкатулок, а також різних предметів домашнього вжитку. Ще її називають трогранно-виємчаста різьба. Контурна плосковиємчаста різьба часто використовується в поєднанні з геометричним плоскорельєфним різьбленням. Вона використовується для виділення контуру орнаменту за допомогою тонкої поздовжньої виємки. Для цього застосовують кутову стамеску – фучик, а також тонку стамеску – контурку. Цим способом можна виводити контури або силуети, листя, квіти, ягоди, дерева, тварини, птахи і навіть зображення людини. Тут не обов'язково має бути присутня строгість геометричних фігур.